8 в Україні. Далі актуальні новини цього часу. У студії Тетяна Бучітеус. Троє наших військових були поранені минулої доби на Сході. Бойовики застосовують заборонене Мінськом озброєння. Зі 120-мм мінометів російські загарбники обстрілювали Кримське і Причепилівку. З БМП та зенітної установки накрили вогнем укріплені наших бійців біля Новолуганського. З піхотного озброєння противник вів вогонь по Пісках та Кам'янці. Крім того, з артилерії калібру 152 мм окупанти обстріляли підступи до Врубівки, населеного пункту, який розташований за декілька кілометрів від лінії зіткнення. Україна посіла перше місце у світі за кількістю смертей від вибухів мін, а за забрудненням території вибухівкою наша країна на третій сходинці. Цю статистику напередодні озвучив координатор системи ООН в Україні Ніл Вокер. З початку бойових дій на Донбасі на мінах підірвалося 1796 людей, серед них 238 загиблих мирних жителів і вдвічі більше поранених. Через постійні обстріли та нерозміновані дороги в деякі села біля лінії розмежування навіть побоюються їхати спостерігачі ОБСЄ. Одне із таких селищ – Травневе. Околиці населеного пункту весь час обстрілюють бойовики і попри це там працюють українські сапери. Ірина Баглай побувала там напередодні. Стрельнула раз, второй раз, третій. Я іспугалася, роздетая. Я выскочила на улицу, голая и босая, и не знаю, что мне делать. Стала кричать. Говтавшись від переляку, Валентина Андріївна повернулася на подвір'я і побачила, що лишилося від її будинку. Я прийшла тут усього груда. Ні туди не пойти, ні туди не пойти. І на вулиці темнота. Літню жінку від обвалу врятували лічені секунди. Пощастило її сусідам. Вони прокинулися, щойно будинок здригнувся. Я спав. Грохот, потолок упав. Бабушка кричить, чуть його там не привалило. Напрямок на місці обстрілу визначили представники спостережної місії. От був прильот. От по направленню, це виходить, от Доломітне. Доломітне – сусіднє село, захоплене бойовиками. А з іншого боку – Огольмівська промзона. Там укріп район найманців. Звідти вони регулярно пострілюють блокпост військових і саме село. По селу більшості працюють кулеметами. Як ПК, так і ДШК крупнокаліберний 27. Нашу сторону працюють. По селу? Да, іменно по селу. Військові ж уже оцінили масштаби руйнувань і пообіцяли привезти будівельні матеріали. Треба точно дані, скільки шифри і дерева треба. Дав клеенку вашу, щоб, якщо необхідно, накрити, якщо будуть осадки. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук із Донецької області. Новини, телеканал Інтер. ООН планує виділити 187 мільйонів доларів для Донбасу наступного року. На ці гроші закуплять гуманітарну допомогу для постраждалих від бойових дій. В ООН планують охопити майже 2,5 мільйони мирних жителів по обидва боки лінії розмежування. Загалом від конфлікту на Донбасі постраждали 4,5 мільйони осіб, більшість з яких перебувають у надскрутній гуманітарній ситуації та потребують допомоги. У Запоріжжі люди мерзнуть у власних оселях. До журналістів звернулися мешканці однієї з 9 поверхівок, які вже місяць сидять без тепла і, схоже, з'явиться воно не скоро. І це попри те, що будинок до мереж підключений, жодних аварій там немає. Мешканцям цієї панельної 9-поверхівки не позаздриш. У квартирах холод, сирість і цвіль. Бачите, що твориться? Тут все завлажне. Тут все влажне. Тут вони впадають обоє, все. І там вже починається грибок. Грибком вкриті не тільки стіни і підлога, навіть кімнатні квіти, каже Ірина Бунчук. Батареї холодні досі. І якщо жінка хоч якось гріється газом на кухні, то сусід-пенсіонер знизу змушений економити. А як? І тільки з них не вечора, і днем, і вечором, і утром одягаємося отак от, читаю щось. Такий собі льодовиковий період влаштувала людям сусідка з першого поверху. Перекрила стояк опалення і шкурнула на заробітки за кордон. Ключі від квартири нікому не залишила. А згоди на аварійне відкриття замка не дає, скаржаться люди. Ігнорують прохання про допомогу і чиновники. Адміністрація була тут, теплосеті представники були тут, фісаря були тут. Постояли, поговорили і на цьому ми розійшлися. Юристи кажуть, просто так проникнути до чужої квартири і відкрити вентилі на стояку комунальники не можуть. Але варіант є.
То есть, в принципе, ничего не мешает обратиться балансодержателю вместе с теплопоставляющей организацией в суд и получить решение суда, либо определение суда о принудительном входе в жилье. Чому ніхто не поспішає дати людям опалення, ми спробували з'ясувати в чиновників. Ті відповідають, про холодні батареї знають. Над питанням працюють. Но все-таки була надежда решить это нормальным путем, то есть найти каких-то родственников, знакомых, друзей, а дальше уже, так сказать, зайти в эту квартиру и запустить отопление. Чиновники пообіцяли нам звернутися до суду за дозволом на злам квартири, а поки що просять замерзлих мешканців ще потерпіти. Сергій Бордюжа, Поліна Спасенко, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер. Чергове табу ухвалила в Росії. Профільний комітет Держдуми підтримав законопроект, який забороняє американським ЗМІ з'являтися в нижній палаті російського парламенту. Це нібито відповідь на дії США. Нагадаю, раніше в американському конгресі відмовили в акредитації одному з російських пропагандистських телеканалів. Угорщина відкинула план прийому біженців, запропонований Естонією. Згідно з ним, Європейська комісія має визначити, скільки мігрантів може прийняти кожна країна ЄС. А крім того, цей план передбачає передислокацію прохачів притулку між країнами ЄС, якщо держави дійдуть між собою згоди. За проектом Євросоюзу, ухваленим раніше, держави мають надавати притулок пропорційно власному населенню. Погляд Угорщини на міграційну проблему незмінний. Ми вважаємо, що нелегальна міграція небезпечна. Саме через неї Європа зіткнулася з терористичною загрозою, якої ще не було в нашій історії. За останні два роки тут відбулося 27 масштабних терактів. Жителі Амстердама втомилися від туристів та іміджу столиці розпусти. Містяни прагнуть спокою, натомість на різдвяні свята доведеться приймати тисячі гостей з усіх куточків світу. Як популярність може бути тягарем і яким прагне стати Амстердам? Дмитро Євчин розповість. Останні 10 років влада намагається змінити імідж Амстердама. Хочуть нагадати про численні музеї Ван Гога та Рембрандта, показати будинок, де жила Анна Франк, авторка відомого щоденника, який викриває жахіття нацизму. У 2008-му в Амстердамі прикрили третину всіх борделів, а від 2011-го почали закривати кафе з марихуаною, розташовані неподалік шкіл. Громадський діяч Стефан Годес мріє, щоб його рідне місто у світі сприймали інакше. Ми будемо раді вітати особливих туристів, я б сказав, досвідчених. Це не заможні, але й не бідні люди, не надто молоді, але й не пенсіонери. Амстердам не хоче перетворюватися на, так би мовити, продукт масового вжитку. Місто має стати особливим. Ми не хочемо гідів з парасольками, які щоразу переповідають іноземцям одні й ті ж самі історії. Стати не таким Амстердаму поки що не вдається. Берт Нап живе поруч зі славнозвісним кварталом червоних ліхтарів. Каже, цей район міста непридатний для життя. Відколи Амстердам почав змінюватися, потік туристів зріс удвічі. Зате до музеїв іноземці не йдуть. Як і раніше, їх ваблять секс-шопи, стрип-клуби та театри для дорослих. У нашому районі змінилося багато крамниць. Приміром, позачинялися всі пекарні. Магазини почали орієнтуватися тільки на туристів. Такі бізнесмени мені більше не сусіди, адже я їм не цікавий з економічного погляду на противагу юрбам іноземців. А вони їдуть і їдуть, відпочивають, розважаються, влаштовують вечірки в районі, де я живу. Мені це не подобається. Попри це, за 10 років є й свої здобутки. На початку листопада в місті заборонили відомі пивні велосипеди. Туристи після таких турів у Амстердамі напивалися та бешкетували. Торік 6 тисяч містян підписали петицію, скаржилися на гамір та порушення громадського порядку. Зрештою, влада задовольнила їхні вимоги. Я вважаю, що місто має оновити свій зовнішній вигляд та імідж загалом. Адже коли людина приїздить до Амстердама, одразу бачить, тут є питво, наркотики і секс. Усе, звісно, не безплатно. Якщо ми хочемо привабити інших туристів, повинні зацікавити їх особливим історичним характером Амстердама. Щороку столиця Нідерландів приймає по 6 мільйонів туристів. Нині ж місто з населенням 800 тисяч чекає на свого ідеального туриста. Дмитро Євчин, новини, телеканал Інтер. Нідерландським вченим вдалося виростити черв'яків на ґрунті з Марсу. Вони не лише прижилися там, але й дали потомство. Науковці кажуть, це означає, що на червоній планеті можна буде займатися фермерством. А чи завдяки черв'якам, які перероблятимуть рештки рослин, утвориться стійка екосистема? Раніше вчені навчилися вирощувати рослини на марсіанському ґрунті. І на цьому поки що все. Підсумуємо події ранку рівно о 9:00, тож залишайтеся з нами.